На сьогодні тема, як законодавчо врегулювати ринок нерухомості в Україні, тому вона важлива зараз. 7 липня зареєстрований новий законопроект, так, про ріалторську діяльність в Україні. Власне, ріалтори доклалися до того, щоб вносили свої поправки, так, свої рекомендації давали до цього закону. І, власне, ми сьогодні поговоримо про цей новий закон, законопроект поки що, що чекати, що для нас він дасть, що для ріалторів, в чому різниця, і взагалі, як власне, законодавчо буде регулюватися нерухомість в Україні. Наші гості сьогодні – голова Національної ради Всеукраїнської громадської організації «Ріалторська палата України» Олександр Пантаренко і голова Тернопільської ріалторської палати Юрій Венгримович. Напевно, пану Олександру спочатку надамо слово. Ні, я думаю, що спочатку пану Юрій, так? Він, до речі, вносив свої пропозиції так до цього закону, вони прийняли. Добрий день, шановні друзі. Дійсно, наша сьогодні тема прес-конференції – це обговорення проєкту закону про ріалторську діяльність, який внесений Верховну Раду в липні місяці, 7 липня. І, власне, сьогодні в 4-й годині буде круглий стіл, посвячений цій темі. Законодавчою ініціативою проєкту закону виступив депутат Верховної Ради Ігор Миколайович Прасовов, фракція партії регіонів. Ми з Олександром Олександровичем були членами робочої групи чи консультативної групи 8 чоловік, яка десь в якійсь мірі консультувала Ігора Миколайовича Прасолова в питаннях якраз розвитку ринку нерухомості, бачення ринку нерухомості. І я на сьогоднішній, на зараз хочу якраз власне про сам закон, про ті методи, які описані в законі, надати слово Олександру Олександровичу Бондаренку. Дякую. Законопроект, який був внесений суб'єктом законодавчої ініціативи, народним депутатом України Ігорем Миколайовичем Прасовим, називається «Про ріелторську діяльність» і визначає правові засади здійснення ріелторської діяльності в Україні з метою захисту законних прав та інтересів фізичних та юридичних осіб, які є споживачами ріелторських послуг. На сьогоднішній день Україна може одна з небагатьох країн Європи, яка не має спеціального закону або не має окремих розділів більш загальних законів, які б були направлені саме на регулювання особливого виду господарської діяльності, якою є ріелторська діяльність. Причому треба сказати, що якщо брати країни СНД, які нам в силу багатьох причин є близькими, то в багатьох країнах уже це питання врегульовано. В деяких країнах, зокрема в Росії, на сьогоднішній день готується законопроект, який має бути восени цього року внесений до Державної Думи. Остання країна, в якій був прийнятий закон про ріелторську діяльність, це є Узбекистан, Республіка Узбекистан. Буквально десь весною цього року був прийнятий закон, і я ось недавно спілкувався з колегою з Латвії. У них теж зараз в Латвійському сеймі знаходиться законопроект щодо внесення змін до закону про господарську діяльність, де буде окремий розділ, внесений до закону про господарську діяльність, де буде регулюватися саме ріелторська діяльність. Тобто Україна в цьому відношенні відстає, і це є перешкодою до формування нормального цивілізованого ринку нерухомості, тому що можна йти довгим шляхом, коли формуються якісь засади, стандарти діяльності шляхом досвіду. Да? І потім з роками цей досвід стає реальною практикою. Ми вважаємо, що для України цей шлях може бути дуже довгим, і тому для того, щоб прибрати з ринку в першу чергу шахраїв, тих людей, які працюють непрофесійно і нечесно,
А також для того, щоб ввести єдині стандарти роботи на ринку, найкоротший шлях – це прийняття закону. Тому ініціативна група, до якої входив пан Юрій, яка складається з 7 осіб, звернулася ще в 2009 році до народного депутата Олега Миколайовича Прасолова з проханням розробити такий законопроект, і ми надали своє бачення, концепцію, яким має бути закон. В минулому році, в 2010 році, економічна комісія ООН та комісія з питань ринку нерухомості та землевпорядкування Європейського Союзу разом з ФІАПСІ. ФІАПСІ – це Міжнародна федерація нерухомості, яка об'єднує понад 70 країн світу, яка існує вже майже 70 років, розробили концепцію виходу ринків нерухомості з кризи, яка називалась там, «10 принципів виходу ринків нерухомості з кризи». Ця концепція була розроблена не для України, а для всіх країн, що потерпають від кризи. Але вона була презентована в минулому році вперше в Україні. Потім після України це була Малайзія, деякі країни Європи, Азії, Латинської Америки, причому в першу чергу ті країни, де найбільша криза фінансова, що тривала на той момент, найбільше завдала шкоди. І ця презентація програми відбулася в Києві в минулому році, 18 червня, і приїздив особисто президент Федерації, Міжнародної федерації нерухомості сеньор Енріко Кампаньолі, був голова економічної комісії ООН на цій презентації, був заступник голови комісії з нерухомості і землевпорядкування Євросоюзу. З української сторони був в особі пана Бродського, який тоді очолював Державний комітет з регуляторної політики і підприємництва, був представлений уряд. І відбувся такий круглий стіл, де була презентована ця програма. Серед інших пунктів, які пропонувалися цими дуже впливовими в світі інституціями, був окремо пункт, де рекомендувалося країнам, де ще не врегульований ринок нерухомості, прийняти такі закони, які б раз і назавжди врегулювали ту чи іншу сферу діяльності, пов'язаної з ринком нерухомості. І саме на цьому круглому столі пропонувалося приймати і закон про ринок землі, і закон про зонінг, і закон про містобудівну діяльність, і в тому числі закон про ріелторську діяльність. На цьому круглому столі був присутній пан Прасолов, ми мали змогу з Юрієм Олександровичем з ним спілкуватися, і він дуже загорівся тим, щоб якнайшвидше розробити цей законопроект. І результатом такої співпраці нашої з народним депутатом за методологічної підтримки шановних міжнародних інституцій був підготовлений законопроект, який 7 липня зареєстрований в Верховній Раді. Це така передісторія невеличка, тобто цей закон, він не є чимось таким дуже несподіваним для України, хоча треба чесно сказати, що не всі представники професійної спільноти однозначно схвально відносяться до такого законопроекту. Хоча, насправді, цей законопроект дуже важливий для України, тому що він дозволить ефективно функціонувати ринку нерухомості, і це функціонування буде забезпечено шляхом чіткого визначення прав та обов'язків ріелторів та суб'єктів ріелторської діяльності, а також порядку їх допуску до заняття цієї діяльності і створення системи професійних стандартів в сфері операцій з нерухомістю. Також це дозволить, і в цьому є якась піонерська
не в сенсі тому радянському, а першопрохідницька така функція цього закону, тому що в цьому законі, мало не вперше в Україні, поєднується державне регулювання з професійним самоврядуванням. І, як говорив пан Просолов, він говорить, що цей закон має бути першим кроком до дерегуляції, суттєвої дерегуляції такої підприємницької діяльності в цілому. Також, якщо цей закон буде прийнятий, то це суттєво підвищить захист, рівень захисту прав та законних інтересів споживачів ріелторських послуг, які є власниками нерухомості або які є набувачами. Тому що суттєво зменшиться зловживання в цій сфері. Ну і що найголовніше, як на думку суб'єкта законодавчої ініціативи, прийняття такого закону покращить інвестиційну привабливість України за рахунок забезпечення прозорості ринку нерухомості, який зараз в Україні, будемо чесними, не є дуже прозорим, а також підвищення, за рахунок підвищення якості ріелторських послуг. Ось основні причини, які спонукали і нас, як ініціаторів, так і народного депутата України, пана Просолова, спонукали до співпраці для створення такого законопроекту. Працювала група дуже фахових спеціалістів, це помічники народного депутата, які є фахівцями в галузі написання саме законів. Ми з Юрієм Олександровичем, наші колеги, не писали цей закон. Ми тільки надавали інформацію щодо стану ринку нерухомості. Ми консультували тих людей, які писали текст закону. Ми ще 4 рази спілкувалися з паном Просоловим те, що стосувалося якихось принципових моментів цього законопроекту. Він дуже уважно нас вислуховував, але він по багатьом питанням має свою власну думку, і вона інколи не збігалася з нашою. Але ми були зайняті пошуком компромісу, ми знайшли, здається, такі формули, які є прийнятними для ринку нерухомості саме України. Тобто є деякі особливості, які будуть відрізняти ринок України, ринок нерухомості України, наприклад, від ринку нерухомості Німеччини чи Італії, чи тієї самої Росії. Ось що я вам хотів коротко сказати з приводу законопроекту. Якщо є питання, ми з Юрієм Олександровичем радо відповімо. А скажіть, а чому не всі надавачі ріелторських послуг схвально оцінюють цей закон? Споживачі ріелторських послуг всі зацікавлені в прийнятті цього закону. Я говорю, що не всі представники ріелторської спільноти схвально відносяться до цього законопроекту. І в основному ті конструктивні якісь речі, які звучать у критиці цього законопроекту, вони зводяться до окремих положень цього законопроекту, які можуть бути враховані, а деякі з них принципово не можуть бути враховані. Ну, наприклад, те, що стосується освітнього цензу для тих осіб, які планують займатися ріелторською діяльністю. Пан Просолов вважає, і я особисто з ним в цьому питанні погоджуюсь на всі 100%, що тільки людина, яка має вищу освіту, може претендувати на те, щоб займатися ріелторською освітою. Не всі, ось, чесно скажу, 2 тижні тому відбувся круглий стіл у Житомирі, і виступали деякі представники ріелторського середовища Житомирщини. Вони дуже були стурбовані тим, що така є норма. Хоча після проведення круглого столу мені дзвонив директор коледжу нерухомості, сказав, що з Житомира прийшло 6 заяв до вступу на заочне відділення, те, що стосується ріелторської діяльності. Тобто люди вже зреагували. І я думаю, що це їм піде на користь. Деякі критикують законопроект за те, що він
Ну, наприклад, я не знаю, ви читали там Миколаєві, деякі сказали, що якщо приймуть цей закон, то обрушаться ціни на ринку нерухомості. Я, чесно кажучи, не розумію, яким чином, я не знаю, може ви якось прокоментуєте цю заяву наших колег з Миколаєва. Ну, по-перше, нічого страшного не відбулося, якби ціни ще трошки впали, тому що... Для споживачів. Для споживачів, да, і для нас теж, тому що це б оживило ринок нерухомості. Не... По-перше, немає ніякої прямої залежності між ціноутворенням і законодавчим регулюванням. Це якийсь нонсенс. Або ми неправильно зрозуміли наших колег, або вони неправильно сформулювали свою думку, але мій покійний професор, Царство Йому Небесне, якого я вчився в університеті Шевченка, він мені казав, Сашко, якщо тебе не зрозуміли, то винен ти. Тобто формулюй так, щоб тебе зрозуміли. Ніякої прямої залежності з ціноутворенням немає. Дехто дуже незадоволений тим, що вся влада реально переходить до Ріелторської палати України і фактично регуляторні функції буде виконувати Ріелторська палата України. Але пан Просолов вважає, що це правильно, тому що Ріелторська палата, вибачте, створена на засадах федеративного об'єднання громадських організацій, які існують в Україні зараз. Тобто на сьогоднішній день 23 члени Ріелторської палати – це є громадські організації, які є або обласними, у вас, до речі, обласна чи міська? Обласна, як у Тернополі. Є міські організації. Є організації загальноукраїнські, як, наприклад, Спілка фахівців з нерухомості України чи ФІАПСІ Україна, які є загальноукраїнськими організаціями. І оцей федеративний устрій Ріелторської палати і те, що рішення в цій структурі приймаються лише колегіально, там нема, в Ріелторській палаті нема першої особи. Якщо ви звернули увагу, я на сьогоднішній день є головою Національної ради Ріелторської палати, і це не перша особа, це спікер фактично, який тільки організовує засідання ради, скликає раду і веде засідання ради. А всі рішення приймаються на раді і тільки більшістю голосів, і не можна делегувати свій голос нікому, тобто тільки особиста участь представників чи регіональних структур, чи загальноукраїнських, і на такому загальному зібранні приймаються всі рішення, що стосуються якихось регуляторних функцій. Тому нема в Україні таких організацій, які б об'єднували організації. Тобто це як така верхівка айсбергу. І дуже мало функцій громадських у Ріелторської палаці. Це тільки ведення реєстру, визначення, затвердження програм навчання та підвищення кваліфікації, затвердження тих учбових закладів, які будуть проводити це навчання, і навіть іспити, ті, що мають здавати ріелтори, які претендують на заняття цією ріелторською діяльністю, вони приймаються не Ріелторською палатою. Тобто тільки учбовими закладами, які проводять навчання. Тому законодавець визначив для себе, що найліпше цю функцію може виконувати саме Ріелторська палата. Є структури, які не бачать себе на сьогоднішній день в складі Ріелторської палати, і в основному вони виступають проти закону, тому що вони залишились осторонь процесу. Будь ласка, стан ринку нерухомості на Тернопільщині і чим це допоможе прийняття цього закону нам? Ну, почну, напевно, зразу з другого. Цією такою основною ниткою закону це є захист споживачів ріелторських послуг. Який може бути захист споживачів ріелторських послуг згідно цього закону? Захист в основному це є через професіоналізм тих людей, які надають ріелторські послуги. Ну, я думаю, що, напевно, що цей час, коли нерухомість є для багатьох людей, напевно, що основним таким капіталом, ніхто би не хотів, щоб ці дії з цією нерухомістю, яка є у кожної людини, проводив непрофесіонал. Так само, якби не хотів, щоб нам операції робив там, не знаю, інженер-будівельник чи журналіст. Так. І якраз ця нитка, це є захист
споживачів ріелторських послуг. Не ріелторів, як таких, а споживачів ріелторських послуг. А ріелтор має професійно виконувати свої обов'язки. Стан ринку нерухомості, ну це можна дуже багато говорити. Як і по всій Україні, звичайно, він на сьогоднішній день, не можемо говорити, що він є на якомусь зрості. І знову ж таки не можна говорити, що він на якомусь є спаді. Тобто на сьогоднішній день він в такому аморфному стані перебуває після кризи вже там рік чи два. Але люди, які хочуть мати житло, нікуди вони не ділися. Звичайно, на сьогоднішній день, ціни впали на нерухомість, багато впали. І ми вже бачимо, що люди вичікували. Але на сьогоднішній день вже починається якийсь рух на те, що збільшується активність на ринку нерухомості. Ясне діло, що важливим елементом ринку нерухомості – це є кредитування людей по купівлі нерухомості. І на мою думку, що він набагато би швидше оживився, коли б були нормальні банківські кредити для того, щоб людина могла купити. Але в загальному ринок нерухомості – це як лакмусовий папірець всієї економіки. Якщо буде працювати економіка, буде працювати і активним буде ринок нерухомості. Я можу, якщо ви не заперечуєте, трошки доповнити не тільки те, що стосується ринку нерухомості саме Тернополя і Тернопільської області, загалом України. Тернопільська область трошки відрізняється тим, що досить високий процент у вас людей, які працюють не в Україні, а за кордоном. І вони суттєво можуть впливати на ринок нерухомості. Вони вичікували, щоб ціни спали, вони зараз спали, тому може якесь пожвалення. В інших регіонах ситуація гірша. Гірша. Тобто, якщо Юрій Олександрович говорить про те, що зараз ви вже на стадії, коли ціни не падають, не зростають, але трошки збільшується кількість транзакцій, то це ви вже вийшли з пункту передостаннього і ви підходите до пункту, коли ринок почне зростати. В інших регіонах України ситуація гірша. Поки що ми не можемо говорити, що в більшості областей України ми можемо говорити саме в яких найгірше. Ще є, відбувається і падіння ціни, і зменшення транзакцій, тобто ще просядуть ціни. І я думаю, що в Києві ціни ще просядуть, про це ще говорять залежності від ціноутворення на первинному і на вторинному ринку. Ось у нас, наприклад, уже в Києві багато будівельних компаній декларують реальну ціну 8 тисяч гривень за квадратний метр, тобто 1000 доларів. При тому, що середня ціна на вторинному ринку ще десь 1500 доларів. Але якщо, ну така класика жанру, ціни на первинному ринку і на вторинному відрізняються приблизно на 20%. Тобто ми платимо на 20% більше на вторинному, тому що ми купуємо сьогодні і живемо завтра. А на первинному ми купуємо сьогодні, а живемо через рік там, чи через півроку в кращому випадку. І тому ці 20%. Тому ще я так відчуваю, що падіння ціни в Києві ще відбудеться ось на ці 300 доларів, ну, тобто це ще 20% протягом приблизно року. І найголовніше, я погоджуюсь з Юрієм Олександровичем, що лакмусовий папірець, я кажу, дзеркало. Ринок нерухомості – це дзеркало загальноекономічної ситуації. Нам наш прем'єр говорив про те, що у нас зросли доходи на 17% в середньому. Да? Я особисто заглядав свою кишеню, я цих 17% не побачив. Я тільки бачу, що зростає ціну, коли я приходжу купувати м'ясо чи овочі. От. Але людина, яка не відчуває зростання своїх доходів, вона не замислюється над тим, щоб покращити свої житлові умови. Якщо вона не впевнена в тому, що в неї збережеться робота, ми знаємо, що зараз не найліпші умови для розвитку бізнесу, тому що ще не прийшло пристосування до нового податкового кодексу і багато інших речей, і багато фірм закрилося, і середній бізнес, який є в масі своїй якраз найбільшим споживачем на ринку нерухомості, середній та малий бізнес – це ті люди, які тягнуться до середнього класу. Вони або поліпшують свої житлові умови, або хочуть поліпшити умови ведення бізнесу. Наприклад, там розширити офіс, чи там була невеличка крамничка, зробити більше, чи була якась кафешка зовсім маленька, зробити там ресторанчик. Тобто вони є рушіями
тим фактором, який сприяє розвитку. Вони зараз не дуже активно на ринку нерухомості, і тому я думаю, що цей кризовий стан в цілому в Україні, він ще протягом найближчого року ми будемо це відчувати. І, звичайно, відсутність нормальних, сприйнятних для пересічного громадянина відсотків по іпотечним кредитам. Тому що те, що ми маємо сьогодні, я не знаю, які у вас в Тернополі найменший відсоток? 18? Ні, 16. 16 можна знайти. Але все одно це спочатку до психіатра, а потім уже до банку треба йти, тому що брати під такі відсотки великий кредит неможливо. Можна взяти, якщо тобі не вистачає там 10 тисяч, щоб зробити ремонт, нові меблі поставити на невеликий термін, і ти знаєш, що в тебе є стабільний заробіток. От такі люди беруть кредити під 16%, вони знають, що вони за рік, за два його погасять. Але ну, справжній іпотечний кредит, коли ти береш 50-70% від суми вартості об'єкту, ніхто не бере, тому що це ну, нонсенс повний. От. І, звичайно, без нормальної під хоча б для України 11% річних нормальної іпотеки, ринок довгий, і довгі, да, це мають бути довгі гроші. Без цього ринок не запрацює. Скажіть, будь ласка, зараз я саме записувала, скажу. Я знаю, що є такі прогнози, що в Україні, ви правильно сказали, що ще впаде, просяде ринок нерухомості, ще приблизно на 2-5%, наскільки відомо, як мінімум. І так прогнозують експерти. Пан Юрій сказав, що в Тернополі вже ніби до нас стабільні. Чи не означає це, що в нас будуть підніматися ціни на житло? Ні, ну справа в тому, що дивіться, тут дуже багато є економічних факторів, які будуть впливати на це. Я говорю, що у нас сьогодні в аморфному стані сам ринок нерухомості за рахунок того, що, наприклад, по нашим даних, так, іде коливання в загальному. Це є і сезонне коливання, наприклад, там, і осіннє, і зимове, коли у нас, будемо так говорити, січень місяць святковий, якщо сказати так. Січень для всіх там. Від чогось до, від Романа до Івердана, як ви кажете, так? От, іде мова про те, що є загальний, наприклад, за рік, за цей рік, загальне коливання цін, плюс-мінус 5%. Тобто йде мова, що один місяць може бути плюс 2, другий місяць мінус 5, але він вже такого обвалу, як був, не буде. Йде мова про те, що на сьогоднішній день люди вже зрозуміли, забули ті ціни, які були в 2008 році, і ті, які хочуть продати, вони нормально опускають ціну для тих людей, які хочуть купити. Хочу просто сказати, що на сьогоднішній день стан ринку, знову ж таки, в основному на ринку продаються це економ-житло, одно-двохкімнатні квартири, і ті люди, які мають гроші, шукають гарне житло, але якого немає. Розумієте? А оце, то, що сказав Олександр Олександрович, середній клас, який був дуже потужний в місті Тернополі, за рахунок тих інвестицій, які були...